Привіт усім! У цьому огляді розповім про ще одну новинку від бренду Hisense. Це телевізор 40A5KQ. Це одна із набагатьох моделей з технологією QLED у розмірі 40 дюймів. Також тут доволі гарний функціонал і сучасне технічне забезпечення. На додачу, вартість пристрою, на мій погляд, цілком адекватна. Тому, якщо ви зараз обираєте для себе новий телевізор, то в цьому огляді я детально розповім вам саме про цю модель. Адже вона дійсно гідна уваги. А на цьому каналі ви знайдете багато цікавого контенту, актуальні огляди електроніки та корисні поради. Тому обов'язково підпишіться та не пропускайте вихід нових відео. А я почну свою розповідь про телевізор Hisense. І перш за все маю сказати кілька слів про його зовнішній вигляд. Ця модель виконана у безрамковому дизайні, що дозволяє максимально використовувати площу екрану. Ніжки класичні, міцні та стійкі. Крім того, прикручуються до телевізора вони елементарно просто та швидко. Кут нахилу екрану налаштовується, завдяки чому огляд комфортний з будь-якого місця в кімнаті. Підставку можна поставити прямо або нахилити на 8 градусів назад. І використовувати телевізор в якості монітору. Також є можливість настінного кріплення за допомогою веса 200 на 200 мм. Зручний, продуманий дизайн – не єдина перевага цієї моделі телевізора. Він оснащений 40-дюймовим екраном з технологією QLED, що відображає яскраві кольори та живе, захоплююче зображення. Маю відмітити, що це один з небагатьох пристроїв у цьому розмірі, що оснащений дисплеєм з квантовими точками. Це робить його певною мірою унікальним на сьогодні. Технологія кольору Quantum Dot підтримує понад мільярд кольорів, що робить зображення точнішим та збалансованішим. Така кількість яскравих і насичених кольорів гарантує реалістичне зображення. Яскравість та контрастність екрану дозволяють бачити ідеальну картинку навіть при яскравому освітленні. Тому такий телевізор можна спокійно встановлювати в приміщеннях, де великі вікна, через які всередину потрапляє багато сонячного світла. Варто відзначити, що телевізор оснащений різноманітними роз'ємами. Два порта USB, оптичний аудіовихід, вихід для навушників, два роз'єми для антени та порт Ethernet. На додачу, тут є роз'єм Type-C, що дозволяє підключати різноманітні пристрої, включаючи власні смартфони та ноутбуки. Тому користувач має можливість транслювати контент зі своїх пристроїв і дивитися його на великому екрані. Цей телевізор працює під управлінням операційної системи VIDA 6. Операційка розроблялася спеціально та ексклюзивно для пристроїв бренду Hisense. Загалом вона швидка, логічна та проста. Забезпечує зручний доступ до улюбленого контенту, а також великий вибір додатків та можливостей. Власна операційна система створена розробниками Hisense і застосовується виключно у телевізорах Hisense і партнерських брендах. Вона підтримує голосове управління українською мовою, інтегрується в екосистему розумного дому, контент, лайф і гарантує 100% безпеки персональних даних користувача. Відмічу наявність будованого медіа-плеєру для відтворення фотографій, відео та музики, а також цифрового та аналогового тюнерів для перегляду телевізійних каналів. Отже, підводячи підсумок, можу стверджувати, що новий 40-дюймовий телевізор Hisense доволі унікальний, адже поєднує у собі найбільш актуальні технічні характеристики та функціонал. Його безперечна перевага є яскраве зображення на QLED-екрані, швидка та сучасна операційна система. Впевнений, що завдяки цьому такі телевізори можуть стати чудовим вибором. Дізнатися детальні характеристики та вартість цієї моделі ви зможете, як завжди, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. І ті, хто додивився це відео до кінця, в мене, як завжди, сюрприз. Ми розіграємо цей телевізор серед наших глядачів. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно, як завжди, зробити дуже прості речі. Підписатися на канал, якщо ви ще якимось чином не підписалися, поставити лайк цьому відео, а також написати оригінальний і змістовний коментар,
Ну, який серіал ви подивитеся на ньому, коли його виграєте? Бажаю успіху, переможця ми оберемо через кілька тижнів за допомогою рандомайзера. Ну, а на цьому в мене точно все. Тож побачимось, коли побачимось, бережіть себе, па-па!